Привіт, Андрій! Привіт, Діана! І всім привіт, любі друзі! Ми на каналі Коктейльні Хроніки. Сьогодні ти будеш готувати один коктейль, в тебе такий малесенький наборчик. Малесенький наборчик, але це два коктейлі. Це коктейль під назвою Сезерак. Це являється класичний коктейль, він входить у лист IBA як Unforgettable або незабутні коктейлі. І чого ми сьогодні готуємо саме дві версії? Чого? Тому що є одна версія 1843 року з бренді. Ага. І одна 1890 року, це з Житній міст. Вау, цікаво буде порівняти, правда? Так. І цей коктейль насправді є. Ну, як і звичайно, всі старі коктейлі, у них багата історія, але точно невідомо, що, де і коли ким. Зрозуміло. Так. Все, як завжди, нічого не міняється. Так, а одна з моїх улюблених історій – це, що цей коктейль був сьогодні Антуаном Пішотом. Це якраз той, що вітер. А-а-а. Це був його перший коктейль, і це є неправда. Тому що перше згадування про цей коктейль, саме Сезерак, був у 1806 році. А Антуан Пішот народився у 1803 році. А, ну. І може бути, він на 3 роки зробив коктейль. Але я думаю, це неправда. І ще з однією версією цей коктейль був створений у кав'ярні Сезерак. І якраз часом потім переіменувалась у Дім Сезерака. Теж цікава версія. Цікава версія, але я бачу, що версій багато, а що з них правда, не зрозуміло. Так, і ще, чому ми спочатку готувалися він з бренді, а потім вже з житнім виски. Перенесемося у другу половину 19 століття, коли у Франції філоксери знищили багато винограду. І тому виробництво коньяку було складним. І у Америці замінили коньяк на житній віскі. І ось так з'явилася версія з житнім віскі. Вау! І цікавий факт про цей коктейль. З 1908 року по 2018 було надруковано щонайменше 227 рецептів цього коктейлю. Це не враховуючи ті, що були просто в інтернеті. Це, ну, типу, задокументовані, скажімо так. Ого! Так, дуже багато. Дуже я не знаю, багато приготуємо ми скільки чи ні, але будемо старатися. А яку версію ви більше полюбляєте? Не класичну, а твіст якийсь на Сезерак? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, нам дуже буде цікаво. І обов'язково щось оберемо і приготуємо. Що ж, перейдемо до готування. А і для цього коктейлю нам знадобиться змішувальний келих. Додаємо рафінований цукор. Трошечки водички. І розчиняємо його. Далі додаємо бітер Пішот. А що це за бітер Пішот? Ну, це бітер, в принципі, теж ароматичний, як і ангостури. Але тут він трошки цитрусовий, трошки там є шафран, є нотки карамелі. Ну, там вже багато. Весь рецепт навряд чи десь напишуть, але теж ароматичний бітер, скажімо так, від Пішот. І спочатку готуємо версію з бренді. Добра порція. Так. Раніше, ти знаєш, вміли пити. Все, додаємо лід до нашого келиху і перемішуємо. Ще, це не все. Сам келих треба буде, скажімо так, сполоснути у абсенті. Вау! Тому трошечки наливаємо. І так от по стінкам його водимо. А так робили раніше, зараз всі роблять, просто беруть спрей і пшикають. Я вирішив зробити, як раніше робили. Old версія. Є. Yeah. Все, наливаємо на келих, цей коктейль подається без льоду. Що дуже дивно. І прикрашається цедровим.
І, будь ласка, Сазарак 1843 року рецепт. І наступному приготовимо версію 1890 року з житнім віскі. Цю версію так само додаємо цукор, додаємо воду. І далі трошки це мадлимо і розчиняємо. Так само додаємо бітер пішот. І вже цього разу беремо житній віскі. Додаємо лід та перемішуємо. А в цій версії так само робимо з абсентом. Трошечки наливаємо. І омиваємо наш келих. І переливаємо наш коктейль. І так само прикрашаємо це дрожжами. І, будь ласка, Сазарак 1843-1890 року. Всім привіт! Добрий день, добрий вечір, добра ніч або добрий ранок. Хто коли дивиться? Так. Сазарак. Так. Дуже цікаво мені. Дуже. Бо порції алкоголю були міцними. Ну і сам коктейль тим скажу міцний. Ну так. Тому давай розпочинати. Ти, до речі, я хотіла запитати тебе перед початком. Як гадаєш, яка тобі версія сподобається більше? Мені здається, з житній віскі. Так? Так. У нас вже були такі змагання, але я погано пам'ятаю, з яким коктейлем. Там, де теж був... бренді? Так. І нам він дуже сподобався. Напевно, френч, мені здається, з ристою. Можливо. Так, давайте куштувати. Почнемо з якого? Ну, давай більш старої версії, з бренді, якраз і почнемо. Так, я теж так думаю. Ну, приготуйся, буде. Ну, на запах класно. Скажу, друзі, міцна штука. Угу. Цікавий смак, дуже цікавий смак, тому що спочатку він такий різкий, але в кінці вже такий чується абсент, трошки солодкуватий, приємний. Спочатку, так, він міцний, ну, в принципі, ніхто не називав, напевно, і різкий, а потім дуже приємний післясмак, як для мене. Так, є всі нотки такі, знаєш, ти, які і треба було почути. І абсенту, і я навіть десь в далечині відчула трохи лимону, може і за цедрик. Так. І бренді, ну, смачно, але для тих, хто любить такі міцні коктейлі. Так, він навіть порівняно з Old Fashioned, він міцніший з Old Fashioned, мені здається. Тому що ми на бренді куштували, він був легший, мені здається. Так, мені теж так здається. Ну і що? 1790-го з житнім віскі. З житнім віскі. В нього, до речі, така класна історія. Ну так, закінчився бренді у світі. Ну, цей мені навіть більше подобається, як пахне, ніж цей. Угу. Ця версія мені більш до смаку. Так, вона м'якіша. І... ну і смачніше, як для мене. Я, в принципі, не зловив, тому що я більше полюбляю віскі, ніж бренді або коньяк. І вона легше йде. Хоча по градусам і там по 40. Але ця вона і легше, і для мене смачніше. Ну так. Знову ж таки, хтось полюбляє більш бренді. Так, це діло смаку. Я хотіла сказати, що обидва коктейлі непогані, але тут треба вже обирати за смаком. Ті, хто любить бренді, п'ють такий Сазарак. Ті, хто любить житні віскі, будь ласка, для вас такий Сазарак. А версія в цілому непогані, і мені подобається. Сам коктейль міцнуватий, але я б вибрала. І, можливо, спокійно собі пила би під гарну якусь страву
Ось такий коктейль. Так, да, він досить легко п'ється. Якщо цей ти випив і одразу такий, ну, прямо різкий, дуже різкий був смак, то тут він більш м'який йде. 100% з тобою згодна. А ви готуйте вдома сезірак, пишіть нам в коментарях, як вам. Нам буде дуже цікаво почитати ваші думки. Так. А на цьому у нас все. До нових зустрічей. До нового випуску. Па-па. Па-па.